Російські медіа поширюють фейк, нібито у Збройних силах України процвітає алкоголізм через морози, адже військові не мають іншого способу зігрітися. Захисникам у Збройних силах України постійно потрібна допомога, зокрема і взимку. Тепле взуття, термобілизна, спальники, буржуйки тощо. Однак немає жодних підстав стверджувати, що українська армія настільки незабезпечена, що єдиний спосіб зігрітися – це алкоголь. Мета цих повідомлень російської пропаганди – дискредитувати військовослужбовців ЗСУ, аби підірвати довіру у них в Україні та зменшити підтримку для них від українців. У мережі поширюють оголошення, нібито кожен громадянин України може подати заявку на виплату 13 280 гривень. І щоб дізнатися більше інформації про допомогу, у дописах пропонують перейти за посиланням на телеграм-канали. Насправді, це оманлива схема для збільшення кількості підписників телеграм-каналів. Автори дописів дають посилання на телеграм-канал, де начебто є більш детальна інформація. Проте посилання веде на закритий канал, отримати доступ до якого можна тільки за запитом. Прийом заявок на отримання допомоги від міжнародних організацій здійснюється через програму «Є-підтримка» або у визначених банках. Зараз немає можливості подати заявку на отримання будь-якої допомоги. Перший етап прийому заявок завершений. Також Росія поширює фейк, нібито у січні в Україні буде нова хвиля масової мобілізації. Однак продовження мобілізації залежить від ходу війни, тому тут прогнози некоректні. Мобілізацію оголошує своїм указом президент. Загальна мобілізація в Україні триває з 24 лютого і періодично повторюється через широкомасштабну збройну агресію Росії проти України. Наразі вже декілька разів мобілізацію продовжували на 90 днів. Зараз її продовжено з 21 листопада на 90 днів, указом від 7 листопада. У мережі поширюють фейк, нібито Україна експортує електроенергію в Польщу. Мовляв, є документ, який це підтверджує. У цьому документі посилається на раду директорів «Укренерго». Однак «Укренерго» не має такого органу. Крім того, в документі посилаються на постанову Кабміну номер 1355. Насправді у цій постанові йдеться про деякі питання діяльності Державної служби з етнополітики та свободи совісті, а про енергетику немає жодної згадки. Отже, можна зробити висновок, що документ підробили. Україна ж припинила експорт електроенергії після перших атак Росії на українську енергосистему. Дані сайту Європейської мережі системних операторів передачі електроенергії підтверджують, що Україна не продає електроенергію іншим країнам. Російські медіа маніпулюють, поширюючи поруч фото двох обкладинок журналу «Тайм». Нібито обкладинка «Тайм» із зображенням Володимира Зеленського у 2022-му перегукується із обкладинкою із зображенням Адольфа Гітлера у 1939-му. Однак звання «Людина року» не обов'язково є почесним. Це відзнака для ньюзмейкера, який мав найбільший вплив на світові події. На краще або на гірше. У випуску 1939 року «Тайм» описує Гітлера як найбільш загрозливу силу, з якою стикається демократичний світ. Його зобразили як крихітну фігурку, яка сидить спиною до глядача та грає на масивному органі, а його вбиті жертви обертаються на колесі Святої Катерини. Зеленський же зображений як лідер в оточенні своїх співгромадян, які борються за незалежність.